Зовсім сутки від цих глядачів. Проєктивна апаратура найновішої конструкції. Точка екрану 98 квадратних метрів. Ну і ми бачимо відкриття катедри «Космос». Між іншим, у 2014 році цей заклад відсвяткував своє 50-річчя. Ну і от буквально за кілька днів перед цією презентацією про цей катедр мені стали відомі дуже цікаві факти. Отут в залі присутній такий пан Володимир Кукуляк, який розповів мені історію, що катедр «Космос» планували будувати ще десь на початку 60-х років. Спочатку він мав називатися «Пакер». Але потім якось несподівано Гагарін родом у космос, і директиви прийняли рішення, значить, тренувати кілометр на космос. І мали відкрити на день будівельника, це десь початок серпня. Але тоді через...